Приймальню обласної ради з вечора 31 січня почали заповнювати речами першої необхідності. На перший ранок лютого вага майбутнього вантажу вже сягнула майже 2 тонн. Свій внесок зробила і Людмила Валентинівна. Каже, лишитися осторонь просто не може. Тому що вже ж йдуть на нас, як говориться. Я сама полукровка. У мене мама руська, отець українець. Ну мені от обідно, що таке відбувається. Маріам про збір речей дізналася із соцмережі. Я принесла всякие разные теплые вещи, это и теплые куртки, одеяло, плюс теплые носки, в общем, все, чтобы люди могли как-то согреться, то, что было в моих силах, в общем-то, то и принесла. Понимаю, что люди замерзают, сейчас зима, и кто как не мы, как говорится. До збору долучилися також держустанови, підприємці, супермаркети та громадські організації. Намагаються вирішити першочергові потреби. Обласна державна адміністрація вже відправила в Авдіївку більше 1000 бутлів води. Ще 1,5 тонни зібрала армія волонтерів Дніпро. Їх переправлятимуть разом із загальним вантажем. Поступил звонок, что необходима пленка, плотная пленка, поэтому до вечера мы постараемся найти еще пленку. В целом завтра с утра мы там будем и свежие актуальные потребности мы будем знать завтра. Першу вантажівку вже заповнили. В Авдіївці її зустріне спеціально створена група супроводу та направить до наметового містечка МНС, де працюють пункти обігріву та польові кухні. За словами керівництва оперативного командування «Схід», евакуювати людей з населеного пункту набагато складніше, аніж привезти допомогу. Обстріли, люди знаходяться в підвалах, люди скриваються. Проводится работа по выявлению этих людей, созданы центры, где люди могут прийти и получить помощь. Я не могу вам назвать цифры, но если это будет 100, 200, 300 человек, мы всех перевезем и мы всех примем. Гуманітарний вантаж з Дніпра вже в дорозі, але збір речей триватиме. Рукавиці, шарфи, термоси, хімічні зігріваючі пакети та продукти харчування. Кожен внесок важливий. Приносити необхідне можна до приміщення Дніпропетровської облради за адресою проспект Поля 2. Юлія Трофімова, Дмитро Большак, новини 9 каналу.